Декілька автомобілів перед пунктом пропуску, а також українці, що перетинають кордон через пішохідну зону. На території КПП «Вилок» помітно зменшився пасажиропотік. Після насиченого туристичного сезону громадян, що прагнуть виїхати до сусідньої Угорщини, значно менше. Туристичний сезон, який у нас в пунктах пропуску зазвичай починається у другій половині травня та закінчується на початку вересня, майже добіг свого кінця. Ми можемо спостерігати в пунктах пропуску доволі спокійний, скажімо так, пасажиропотік. Порівняно з минулим роком пасажиропотік збільшився на 115 тисяч осіб. Якщо порівнювати минулорічні показники з показниками цьогорічного пасажиропотоку, то цьогоріч на 115 тисяч осіб державний кордон впродовж літнього періоду перетнуло осіб. Лужанка та Вилок – зазвичай найбільш завантажені пункти пропуску на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону. Тому найбільші черги зазвичай тут. На ділянці Мукачівського прикордонного загону є 7 пунктів пропуску, 6 автомобільних та 1 залізничний пункт пропуску на кордоні з Румунією. Також на кордоні з Румунією маємо 2 автомобільних пункти пропуску і 4 пункти пропуску маємо на кордоні з Угорщиною. Що стосується такого активного пасажиропотоку, то це 2 пункти пропуску, пункт пропуску Лужанка та Вилок. І зазвичай саме на цих пунктах пропуску ми спостерігаємо найбільш жвавий рух громадян, які прямують у той чи інший бік. Зараз ситуація стабілізувалася та накопичення транспортних засобів не спостерігається. Особи, які мали виїхати на навчання, вже, напевно, це зробили, а якихось значних чи різких змін у пасажиропотоку на цей період ми не очікуємо. Зараз громадяни України переважно прямують до сусідніх держав на роботу або з метою покупок. Додому несемо продукти, які не вистачає. Невеликі черги, але котру, як ми пенсіонери, мало получаємо, то треба додому товар привезти. Який у нас немає дешевше, то беремо дешевше тут, а собі при нас. Я лише тут ходжу, ніде не ходив. Тут черги буває, але хлопці стараються. У Енгрію. А ви новий часто приходите кордон? Та ну, кожен другий день. Можливе збільшення транспортних засобів на пунктах пропуску може очікуватися ближче до жовтня, з початком навчального року за кордоном.